Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Як і обіцяв, знімаю серію заключну, так сказати, по прицепу, в якій скажу, скільки нам це чудо стало і з яких матеріалів ми його робили. Також скажу самі розміри цього нашого прицепа. Значить, дивіться, якщо взяти оцей весь прицеп, то він нам коштував 3604 гривні. От і вся ціна нашого прицепа. Ну, учтіть, що левова частка самих матеріалів в нас була, бо ми робили перед цим три забори, то в нас оці всі прожилини є і полоси, які нам треба йому. Тобто один метал в нас вже є для самого прицепа, який остався з трьох заборів. Я його сюди не враховував. Далі, в нас були два листка фанери, я їх теж сюди не враховував. Я тільки врахував, виходить, дві банки краски, яких ми купляли, це кожна банка по 58 гривень, одна банка серебрянки, щоб диски покрасити, це 28 гривень. За оську 4 колеса з скатами і з дисками ми відвалили 3000 гривень. Це саме дорожча така покупка. Всі ці болтики, які в нас пішли на те, щоб його скрутити, ми віддали 200 гривень. І виходить, якщо взяти, далі йдуть ось ззаді у нас оці катафоти, габаріти, стопи, повороти, ми відвалили за них 170 гривень. І поверху, ось бачите, ось ці кантики металеві, ми за них віддали 270 гривень. От і все. Прицепне нам зробили за даром. Якби від себе і все. От і вся ціна нашого прицепа. Якщо, наприклад, брати в Саньки купляти це, то воно, звісно, буде набагато дорожче стоїти. А так, поки вийшло таку ціну. Зараз починається дощ, і я, мабуть, наше відео перерву. Ну, поки попробую знімати. Далі, дивіться, довжина нашого самого кузова, якщо брати ось від цієї точки, міряв по краю борта, від цієї точки борта, ось до цієї 2,50. Ширина кузова, виходить, ось так, якщо дивитися, то наша ширина кузова 158 сантиметрів вийшлося. Ось колес, сама оська коліс, вона йде рівно в ось нашого шифеня. 1,40 м по краях. Ми її брали, підрізали. Там поначалу відео, я зроблю скидку, ссылку на плейлист. Подивитись, і там якраз все від начала до кінця, як ми її оклепали, і будете знати. Ну, виходить, вчора зібрали картошку ним, то оська ріже чисто по колії трактора. Дуже удобно, що трактор собі прорізав, видобкав колію, і ви їдете і не тягнете про це по м'якому, де він сам собі трамбує, а він вже їде собі по ґрунтованій дорозі. Глибина, виходить, бортів у нас 30 см. Якщо ж брати висоту, то висота від землі, ось тут, де починається сам пол прицепа, складає 75,5 см. А якщо ж по краю борта, ось сюди, то виходить 105,5 мм. Хто казав, що високо, ніфіга подобно. Ось сьогодні згружав картошку, дуже удобно. Прийшов, відкрив борта, взяв цього мішка, ти не нагинаєшся, не встаєш, нічого не робиш. Чисто взяв мішка, відійшов собі з цим мішком і пішов. Тобто все удобно. Далі. Велася розмова всіх, що по центру ці колеса, це фігня повна. Ніфіга, вони не по центру. У нас виходить, якщо взяти, рівняти від центральної стойки, то до кінця прицепа 1,20 м, до начала прицепа 1,30 м. Ось такий ми собі зробили розрахунок і так його поставили. При цьому ми подивилися кілька прицепів, розпиталися кучу народу, в кого є ці прицепи і хто ними займається, то це, кажу, саме оптимальна ось така, ну, розвісовка. Далі, дивіться. Ось основний матеріал, що ми робили. Це центральна стойка, на якій стоять всі колеса. Плюс ось сама бокова поперечка, до якої воно все монтується. Тут у нас виходить ця стойка 6 см, так, 4 см. І виходить її товщина ось 3 см. Дві стойки, і далі воно пороблені в розпорках. Далі, от всі ці поперечки, прожилини, інші, які були іменно як каркас самого, скелет самого прицепа, вона виходить, оце 4 см, це 2 см і 2 мм її толщина. Виходить, оці прожилини ось так, бачите, вони йдуть тута, тута, повністю по прицепові, і крім того, ось ці всі розпорки.
в інших відео там детально видно, як ми ці розпорки робили, як ми їх варили і як воно всеньке робилося, у нас докучі клепалося. Ось це є. Далі кантик, ось цей кантик. Ось такий. Ми його взяли, поставили для того, щоб цю фанеру, коли там щось грузиш, лопатою вдарив, ще щось, якесь бревно впало, щоб воно просто його не облущувало і ця фанера не розліталася. Ми за нього віддали 270 гривень. Да, здається так. Да, 270 гривень. Ну ми взяли що? Стара у нас була краска, налили сюди краску, кантик на краску, прикрутили і то, що треба. Бачите? І він тось тримається, він і приклеївся, і ми його закрутили. Ось дивіться, бачите, шурупи. Ось шуруп. Ось шуруп, підібрали шурупи, все прикрутили. Сам же ж прицеп зроблений ось такої фанери. Ось вона, двойка її товщина, влагостойка, ламінірована, то що треба. Собі вона стоїть, ми надіємося, їм буде дуже довго у нас льотати. Якщо ж брати саму довжину прицепа, то прицеп у нас від початку, ну, від початку, грубо скажемо, нашого прицепного і аж до самого кінця, то довжина нашого прицепа виходить 3 метри, 52 сантиметри і 5 міліметрів. Ось такий він у нас довжину. Ось так, то більше не знаю, що вам сказати. А, до речі, дивіться, колеса. Колеса тут зараз стоять. Волговські диски, колеса теж волговські. На даний момент він десь візьме, іменно колеса зможуть витримати 2 тонни. Ось ці, от саме ці колеса. Вони так можуть витримати. Ну у нас є ось вже одне колесо. Ожидаємо ще одне коліле, ну ще одного такого ската. Він підходить, виходить, на волговський диск. Ну, якщо взяти, ми ізначально, бачите, навіть під нього це все робили. Бачите, наскільки він більший. От цим вже запросто 3 тонни він потягне. Ну, треба пам'ятати, що трактор у нас набагато легший. По рівній дорозі це ще куди не йшло. Ну, якщо виїдемо десь на горб або з горба, то може бути біда. Ось так от. До речі, дивіться, ще що покажу. Це ось ці наші замки, які ми робили. Бачите, взяв, зараз воно ще поки тут ходить, бо краска. Ну, 2-3 рази ми відкриємо, і воно все буде нормально робити. Дивіться, тут так же саме відкриваю. Опа! Все, відкрилося, бачите? Все отлично. Тепер оці наші... Бачите, ми тут завіси не мудрували, попривалювали там в серіях. Подивіться, ну я просто забувся сказати. Одну сторону розклепали, а іншу сторону, ось на цьому буде видно, просверлили тоненьким сверлом дирку. І шпильки повставляли. В будь-який момент, надо вам цей борт, не надо. Взяли, зняли, повитягували, все. Він у вас без бортів. Це без питань. Закривається легко. Взяли, хопа, опа, все, закрилося. Ці, як я вам казав в попередніх серіях, ми лишили відкритими повністю по всій длині. Можна вставити меншу прожилину. І наш оцей прицеп повністю розложити, що вперед, що ось за счет цих двох дир назад, у нас вийде набагато більша площа. Це для тих же самих тюків, щоб можна було його собі нормально перевести. Ну, тобто взяти не так, що вигружаєш в п'ятиетажний дом, а просто взяти його, розложити поширше, взяти ту ж саму кількість, але, грубо говоря, висотою буде не 7 там десь метрів, грубо говоря, ти його зробиш, а десь 5. Тобто буде менша висота, не буде в тебе от, ну, це все колихатися. Взяли тут, дивіться, бачите ці пластинки, приварили всеньке, ось до цього, тут, бачите, болтом стягнули, все, все закривається. Тут оставили відкрити для того, щоб взяти такий же самий менший профіль. Зробити в ньому ще прорізь, щоб бачите, той болт зайшов всередину, його туди вставити. І десь отака висота, щоб сантиметрів 80 зробити обрішотку. Обрішотка для того, щоб в основному, якщо якусь там свіжу викошену траву взяти, то воно, як правило, коли вона їде, то вона підцибує, то щоб вона не розсипалася. І крім того, дивіться, що ще зробили. Джоні, скажи привіт. Взяли, хто дивився, як наш їхав трактор, як воно колотало, бачите, взяли ось доповрізали
куски резини сюди і сюди, і все. І тепер наш прицеп, коли сіпляється до трактора, він їде, зовсім звуку ніякого не дає, ніякого стуку, нічого. Так що так, сказав вам розміри прицепа. Хто буде собі робити, то думайте, чи буде воно вам корисне, чи ні. Кажу, нас іменно ціна, іменно получилося у нього, що ціна дуже така симпатична, тому що ми тільки 3 тисячі відвалили, саме більше наша покупка, це за ось з колесами чотирма, а то 604 рубля, це болтики, краски і все. Електроди, болгарочні круги, я цього не беру, бо це розходний матеріал, і він є, і на цьому я взагалі не акцентую увагу. Тобто так, то якщо ж, наприклад, його брати з нуля, все купляти, брати то ж саме дишло, ми взяли обичну трубу, у нас була, то ж саме ці прожилини, розпорки, ту ж саму фанеру, ті ж самі кантики, ці всі катанки, кованки, щоб їх купляти, вигинати, то, звісно, воно десь, я так думаю, сама ціна самого прицепа стала б десь, ну, в десятку з чим, десь 1012, я думаю, чисто по матеріалу. Не забувайте, дивіться, ми ще взяли, ось зробили крила, крила з алюмінія. Це дуже дорога річ, напевно, саме дороге, ну, якщо не считати оськи в цьому прицепові. Тож алюміній нас валявся, взяли, вигнув його батько і прицепив. Все. Навіть той же самий провід, він у нас був. Ми нічого його не купляли, він у нас був. Взяли, зліпили з кількох і все. А так батько казав, щоб я його, наприклад, зробив, і мені сказали, роби ще один такий. Це б, він каже, я продав би його не дешевше 30. Це вже з роботою і зі всім з матеріалами. Ну, учтіть, якщо брати матеріали, то, як правило, скільки матеріал коштує, стільки і майстер бере за роботу. Тобто десь 20-ку ви з прицепом влізете. Але зато ви, якщо робите, то ви вже робите для себе, і ви знаєте, який він вам треба, і все таке. Тут ми ще трохи далі візьмемо ось звідси, пустимо сюди його. Ще одну розпорочку, щоб воно тако собі плавненько йшло. Щоб ми не думали, що воно може прогнутися. Так же саме, бачите, як он там. Є розпорка, так же саме тут зробимо і все. Ну все тоді. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І всім до побачення.